З 10-ї години сьогодні у кінотеатрі «Байда» розпочався показ мультфільму «Галас джунглів». Журналісти Суспільного відвідали кінотеатр до початку кіносеансу. На той момент тут не було жодного відвідувача. Співробітники кінотеатру відмовилися прокоментувати відновлення роботи закладу без згоди власників. Я нічого, ніякого права. Кінотеатр імені Маяковського почав працювати близько 10-ї години. На перший сеанс відвідувачі також не прийшли. Керуюча кінотеатром Світлана Авдієва каже, 17 березня не працювали, зазнали збитків. Єдиний плюс – за цей період заклад не сплачував орендну плату. Для відвідувачів нині приготували приємну новину – знизили вартість квитків на сеанси. Ми почали свою роботу з сьогоднішнього дня, але я дуже вас прошу заради вашої безпеки, будь ласка, будьте в масках та придержуйтесь соціальної дистанції. На вході вам будуть виміряти температуру тіла та запропонують продезінфікувати ваші руки. Також ви зможете це зробити на касі, на адміністраторській зоні, на зоні бара та у туалеті. Пускатимуть людей у заклад лише в масках, а у глядацькій залі під час сеансу буде заповнена тільки половина сидінь. Гості кінотеатру не сидітимуть поруч один з одним, каже Світлана Авдієва. Забезпечувати дистанцію будуть за допомогою спеціальних розміток, яких наразі немає. Ми виставимо розмітку біля каси, а в холі будемо звертатися до людей з проханням трохи розійтися для того, щоб витримати дистанцію. Будемо намагатися розмовляти з людьми, доносити до них інформацію про те, що необхідно тримати дистанцію для їх здоров'я. У кожного з персоналу є індивідуальний набір – там маски, окуляри. У нас є запасні маски для людей. Запорізький кінотеатр «Мультиплекс» також відновив свою роботу. Сьогодні о 10-й годині вже був, здається, сеанс, так? Так, ну, людей ще не було. Взагалі ніколи, так? Аж на 14-ту годину є люди. Працівників закладу забезпечили масками, антисептиками, пальчатками та окулярами, зазначає фахівець по роботі з клієнтами Дар'я Скарупило. На касі є антисептичні засоби для відвідувачів, спеціальна рідина та серветки. Також тут є розмітка для дотримання дистанції. У нас три зали, люди будуть розсаджуватись через один. От бачите, на схемі показано. Журналісти Суспільного запитали в деяких запоріжців, чи знають вони про відновлення роботи кінотеатрів. Я в них не хожу і не ходила. Я їх не відвідую і не ходила, тому мене це взагалі ніяк не стосується. Так, скучала, але я і так... Так, сумувала. Проте я не так часто відвідую кінотеатри, тому невелика і втрата, так сказати. Ми взагалі туди не ходимо, ми тільки на дачу їздимо. Нагадаємо, обмеження у роботі кінотеатрів діяли з 17 березня до 1 липня. А з 2 липня Кабінет міністрів дозволив їхню діяльність за умови лише 50-відсоткової наповненості. Дар'я Пасічник, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.